Тельцям потрібно вчитися побудувати систему доходу, а не роботу. Що мається на увазі? Тобто стабільність, вона створює структуру, а не фізичну присутність. Тельці, вони мають таку здатність, от я ходжу на роботу, руками заробив, це мої гроші. Трошки не так. В якийсь момент у вас будуть обмеження. Тому що, по-перше, ви можете працювати максимум 8 годин на добу. Ви не можете постійно працювати, тому що час іде, і там 40-45+, ваші сили будуть не такі сильні, і ви не зможете багато працювати. Далі, їм потрібно поступово збільшувати фінансовий ризик, тобто контрольований ризик, який буде відкривати нові рівні доходу. У попередніх відео я розповідав про те, що він має бути контрольований. Ви не можете все проконтролювати, але від ризиків позбутися також ви повністю не можете. От тельці, вони можуть за того дуже довго приймати рішення або не приймати рішень взагалі. Вивчайте тему ризиків, вивчайте, куди ви вкладаєте гроші, і ви зможете побудувати для себе новий фінансовий рівень доходу.